Попри всі негаразди, вони щасливі. У Дніпрі презентували прем'єрний показ документальної стрічки про родини «Табір для дітей полеглих захисників України». Для хлопчиків та дівчат організували подорож до Закарпаття, яку зафільмували. Як відпочивали та які емоції вирували у таборі, бачив наш Даниїл Ніколаєнко. Свіже гірське повітря, спортивні, розважальні та культурні заходи і багато чого іншого. Такі умови надав реабілітаційний табір у Карпатах, де 7 днів відпочивали діти загиблих захисників України. Ми зробили табір, це було навесні, у Карпатах. Ми вивезли 30 дітей різного віку з різною втратою по роках. З психологами, з менторами і зробили їм відпочинок з психологічною терапією. А сьогодні і протягом цих 7 днів з нами були наші оператори, які змонтували фільм. До табору відправилося 30 дітей. Ментори поділили їх на 3 групи по 10 чоловік. Кожна мала свою психологиню, яка займалася ментальним здоров'ям дітлахів. Наша основна робота була психологів, саме була така підтримка дітей, мабуть, спостереження за дітьми, не наблюдення, а спостереження за дітьми, тому що іноді дійсно так просто боковим зором дивишся, щоб дитина відчувала себе комфортно, тому що деякі діти не були ніколи в таборі, для них це був перший табір, і все-таки це табір особливий, тому що ми говорили про свої втрати, і це дуже було складно, і для дітей це було дійсно такий прорив своїх емоцій. Але мені здається, все вдалося. Окрім терапії з психологами, дітям влаштували активний відпочинок. У Карпатах хлопці та дівчата каталися на конях, стріляли з лука і навіть власними руками робили сир. Все понравилось. Компанія, яка у мене була взагалі бомбова. Ми куховарили, ми там взагалі, уф, там капець був. Перший же день готовкою почали займатися. Ну що, все понравилось. Табір у Карпатах – місце, де травмовані діти можуть знайти однодумців і таким чином зрозуміти, що вони не самотні зі своїми проблемами, кажуть організатори. У нас було дуже багато занять з психологами. Також, що мені сподобалося, це я чисто від себе додаю, це люди там, діти, які приїхали. Чесно, у нас такий добрий колектив був. Продовж усього тижня оператори фіксували активний відпочинок дітей. І змонтувавши увесь матеріал, організатори представили його в одному з кінотеатрів Дніпра. На прем'єрному показі були представники благодійного фонду «Діти та їх матері». Мета показу – привернення уваги до таких родин спільноти України та поза її межами, а також збереження психологічного та фізичного стану дітей та сімей полеглих захисників України. Поїхали, довірили дитину, як то кажучи, і я ні каплі не жалкую, бо у дитини з'явилися нові друзі, маса таких приємних впечатлень, і стільки всього, там і психологи були, да, і він і відпочив, бо в нас в Нікополі там великі обстріли, і якраз в такий час нам дуже якраз потрібна була допомога. Такого табору. Наразі організатори набирають нову зміну у табір, яка поїде на відпочинок у липні. Даниїв Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».